Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сьогодні вночі по Україні летіли авіабомби, шахеди та керовані ракети. Гнат розповів про нічну атаку росіян. Почалося все з вчора, коли противник атакував Одеську область, знищено дві ракети Х-59. Також атака продовжилася і з півночі нашої країни. Близько 10 літаків Су-35 атакували Сумську область керованими авіаційними бомбами. Понад 10 цих керованих бомб атакували об'єкти в Сумській області, там втрати уточнюються. Також він підтвердив прильоти Кривим Рогом. В той же час, за даними телеграм-каналу «Топор помсти», із після бомбардування Сумської області до Шайковки повернулись не всі бомбардувальники. Було збито один із Су-35, а також пошкоджено близьким розривом ракета стратегічний бомбардувальник Ту-95, пишуть джерела. Очевидно, що це стало несподіванкою для всіх пілотів. Сучасні системи ППО мають більш дальній радіус дії та ретельно заховані від радарів противника. Втрата ще одного екіпажу для Російської Федерації буде дуже і дуже болючою. Також в районі аеродрому Шайковка, куди поверталися бомбардувальники, сталася бавовна. Очевидці заявляють про кілька вибухів. Камери зафіксували вибух на відео близько 4-ї години ранку. У коментарях місцеві заявили, що у місті вночі було тривожно. Втім, деякі жителі почали переконувати, що це просто звуки грози, а інші запевняли, що працює ППО. Крім того, дісталося і прикордонному аеродрому Халіно. Спочатку повномасштабної війни росіяни закрили його для цивільних польотів. На аеродромі базуються російські винищувачі, які бомблять Україну. Продовж останніх кількох тижнів у Росії дивовижним чином невідомі дрони падають на авіабази окупантів. Таких атак було декілька. Найпотужніша бавовна сталася під Рязанню та в Енгельсі. За словами росіян, аеродром, який розташований на відстані понад 800 кілометрів від України, атакували дрони. У Збройних силах України вже заявили, що ще нічого не починали, водночас представник Горміноборони України Андрій Юсов, коментуючи вибухи на російському військовому аеродромі Енгельс, наголосив за те, що відбувається на території Росії, відповідальність несе уряд країни-агресорки. Проте згодом парад бавовни продовжився. Невідомий безпілотник атакував аеродром в Курську. Як повідомив губернатор Курської області Роман Старовойт, внаслідок атаки дрона загорівся нафтонакопичувач. Крім того, аналітики Інституту вивчення війни припускають, що серію вибухів на стратегічних російських авіабазах у Енгельсі та під Рязанню влаштували українські сили. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!